Наталія – стоматолог за фахом і майстриня за покликанням. Її захоплення – вишивання картин бісером. Проте жінка успішно поєднує роботу і хобі. Говорить, кожна картина приносить не лише задоволення, а й прикрашає її кабінет та створює позитивний настрій пацієнтам. Ще 5 років назад Наталю привабило таке заняття. І ось сьогодні в її колекції чимало рукотворних витворів мистецтва – від найменших до найбільших, які просто зачаровують око. Занимаюсь 5 лет, нет заработок никакой, душевный отдых, релакс после тяжелого рабочего дня, хобби. Очень люблю вышивать природу, цветы. Вышиваю картины, располагаю их только на рабочем месте, потому что большое скопление людей, и мне нравится, когда люди восхищаются моей работой. Практично кожного дня, коли домашні справи зроблені, аби заспокоїтися та сповна насолодитися процесом створення нового шедевру, Наталя приступає до вишивання. Найбільше полюбляє відтворювати на полотні природу та квіти. Зараз працює над створенням картини з павичами. Можу вечором уділити любимому заняттю 2-3 години. Вечір починається з 23:00. Зараз працюю над створенням картини, павліни. В наборі все готово, підібрані цвіта. Только по цветам каждую бусинку нужно выложить. И эта картина будет дополнять все мои шедевры. Я начинала с маленьких работ и сейчас вышиваю с каждым разом картины все больше и больше. Вишивання бісером вважається досить кропітким і трудомістким заняттям, що вимагає терпіння і тривалого часу. Незвичайні картини з бісеру завжди користувалися особливою популярністю. Вони нічим не поступаються шедеврам кращих художників. Однак при цьому також вимагають довгої праці і фантазії, щоб тримати в голові весь образ картини. Наталя говорить, для того, щоб почати плести картину з бісеру, потрібно всього лише кілька елементів. Бісер різних кольорів, при цьому можна використовувати бісер різної форми і розміру. Лісочка невеликого діаметру. Від цього залежить якість плетіння. Ножиці – прозорий, швидко висихаючий клей. Можна вишивати картину на спеціальному полотні, заздалегідь визначеними контурами і забарвленням. Або ж можна плести повноцінну картину без участі певного трафарету. Одним словом, справа непроста, але роботи того варті, адже у кожній частинка душі.